Добрий вечір, друзі. Ви дивитесь Dreamcar. Я не знаю, що вам сказати. Війна не закінчилась, Путін хуйло, а ми їдемо купляти нову тачку. Не в проєкт, не на розіграш, ні на гоночки. Це буде юбілейна 10-та тачка, яку ми купимо нашим захисникам, яка допоможе мочити підарасів. Це в мене а на це. Ми їдемо? Ми їдемо у Львів, і ми в Харкові, як бачите, світла нема. Ми в Харкові. Красота? Да, все, пішла на різочку. До речі, тачку ми не бачили. Ми віримо на слово людям, які нам її продають. Тобто ми приїхали з Харкова за 1200 кілометрів, щоб купити тачку, яку не бачили. Ну, все в нашому стилі. Dreamcar, погнали. Сподіваюся, що ми взагалі доїдемо на ній. Що вона взагалі існує, ця тачка, бо ціна дуже кайфова. Короче, Артема в качестве штурмана использовать такая себе идея. Мы уже прошли 800 тысяч километров. И по-прежнему ничего не нашли. И шукаем дальше. Идем. Я уже бачу нашу тачку. Да? Вон она. Короче, ну у нас є нюанс. Машина на літній гумі. Ми її ще не купили, ще не їздили, не дивились. Але ми вже підібрали гуму. Вирішили купляти все-таки, мабуть, гуму тут, по місту, у Львові. Я знайшов. Для військових зроблять невеличку знижку, по 3-400 за колесо. Ну там по місту ми може ще подорвуємось. Спробуємо забрати. Якщо буде світло, то перевзуємось одразу і поїдемо вже на стілі, да, на болотній гумі. Ну це в будь-якому випадку буде краще, ніж на лисаках. Літніх їхати в сніг. Ну, коротше, домовляємось. Так, ну а це як що там їздив, як себе поводив? На цьому навіть я трошки прокатався, бо зараз, знаєте, ситуацію з цими, з закликами поїхати на схід. То на блокпости, коли десь треба було їхати, то я, якщо чесно, не вискакував. Бо до них... Ну, їх не трогають, да. Воно на наші номери це не чіпають чи ні. У нас теж бляху ми поставили на облік на... Ну, купляв нещодавно в Німеччині. Привіз поставили на облік волонтерської організації, поставили київські номера. І все, вже не та машина зовсім. А так питань до неї нема. Так, ну що, пробуємо, запускаємо, дивимось. Ну, тобі одразу на холодну її. Ти чуєш? Електросідушки. А на Сирента теж ми купляли там. І на нашому електросідушки зараз. Ну так, і на тому, що Кракену передавали, і те, що зараз поїде. Давай, там теж електросідушки. Немає руля. Керма, я б так сказав. А я скажу руля. Супер, добре, зараз він справа керма. В Нітлспіді було краще, знаєш? Що, машина прискорюється, машина тормозить, пічка працює, кермо не з того боку. Все. Турбінка дує, машинка піздує. Все, що ще можна сказати. Ні, дує, норм. Ну, не громихає, все тихенько працює. Нормально, майже прогрілося. Прогрівається нормально, так? Да? Термостат працюючий. Так, так. Ну, як дизель. Ні, я розумію, що воно довго гріється, просто що... Так, але нормально тримає температуру, з тим проблеми немає. Ну, як ви розумієте, по моєму обличчю, ми купили тачку, розрахувались, 3200 баксів коштувала ця кралічка, і ну, реально тачка дуже крута. Зараз вистроїли вже маршрут, їдемо купляти болотну гуму, одразу її спробуємо вдягти, якщо буде світло у Львові, і все, і дорога додому, до хати, обслуговувати цю тачку і передавати жебійцям на війну. Підписники, ну по-моєму, це жир. Це підпал. Підпал. Я підпискав ще на 23-го, яку руку. Та тут же. Ролі не грає. Хорош? Огонь. Подобається? Да. Клас. Все ну. Оплачено, поїхали. Перевзуватись. Гуму ми купили. Витратили 13 500 гривень, нам зробили знижечку. І це дуже приємно, ми дуже вдячні людині за це, бо, ну, по-перше, ми економимо на доставці, нам не треба буде платити ще 1000 за нову пошту, ми ці гроші краще витратимо зараз на те, щоб машину перевзути. І зараз начебто знайшли ще на монтажку, яка в 10 хвилинах від нас, і світло там є. Тому поїхали! Та є Львів, мій колега, про нього різне кажуть, приїжджим із Востока,
крута, як? Мені подобається машинка, по-перше, як вона їде, стан її і те, що зараз буде на болотній губі вона. Ну, взагалі, я думаю, у нас є шанс доїхати приблизно десь 50 на 50. Але шанси немалі. Шибеник весело гойдався на сосні на перехресті двох багнюців втоплених доріг у синім небі. Кружляли гави та круки у пеклі душу. Чорти варили в казані, а на землі була весна. Летіли з Ірією птахи лише харцизу цього дня. Не пощастило на землі. П'ятий заход паркується. Ну просто людина може 25-й. Ну, молодець. Доїхав. Все, тримай камеру, я пішов одягати. І ми зараз зустрінемось з ким? Сам тримай камеру, я замарився. З Валентином! З Валентином! Так, тримай. Та сам тримай. Если я, блядь, попаду на какое-то ваше пошлое видео, пизды получите все. Дуже давно не бачу. Я постолько же это не видел. Да все туши кинокамерку свою. Що ти? Я не заліз, блядь. Кирвали. Заводи. Ладно, як починається ранок, коли в тебе старий японський автомобіль? Автомобіля? Автомобіля. Ні, ну якщо в тебе BMW, у тебе так само починається ранок. Якщо в тебе BMW, то ти витягуєш щуп і там попи, там сухо завжди. Ну це по-перше, це є, якщо є щуп. А якщо нема, то тобі треба проїхати там пару кілометрів, щоб у тебе електрощуп. BMW мінімальні комплектації. Згадав наш відос про Civic, пам'ятаєш, ми там, де чудак п'яний підходив до мене, коли ми обзор на мій Civic гоночний. Да, в тебе є двигатель? У тебе двигателя нету, ти електродвигатель, угу. Да? Машина не з'їжджала зовсім. Ні, чуть-чуть, як на мене. Надо сравнити буде. Виріжеш. Порівняння зробиш, поняв? Стоп-кадр, там і там подивишся. Ні, все добренько. Значить, по іншим жижам все добре. Акумулятор не спізділи. Все добре. Не випускаю дим, щоб все забути, бачте з ним. Твої почуття бруд, лиш дай мені сил, а все згорнути, бо як я кохав. Ну, вибачайте, ми вам не показали, як ми доїхали до Харкова. Все в порядку, з тачкою все добре, нічого не зламалось, ми довольні. Сьогодні вже наступний день. Вчора ми повернулись і дивіться, що з тачкою. Відпрацьовані задачі, всі снаряди точно в цілі. Їдемо додому, хлопці, бандеромобілі. Ми приїхали на сервіс провідати нашого пацієнта, і, як нам кажуть, з тачки просто все супер. А знизу все ціле. От я сливав з коробки масло, з заднього моста. Ну, обычно там щось таке тече непонятне. Прямо чутненько, чистенько. Всі звикли на те, що машина для військових їде, і вона трошки, ну, вже подушатана, а ця тачка реально... Ну, круто, у нас є підтвердження, ми перевірили всі доки, які знайшли в машині, полістали, плюс в інтернеті перевірили. Тачка перейшла техогляд в Англії, тобто вона допущена до дорог в Англії, тобто з неї не може бути нічого такого, як ми всі звикли на старих тачках. Коротше, все супер, міняємо зараз, вже поміняли всі масла, защиту двигуна, захист двигуна поставимо, і що там у нас ще? І все, і в понеділок через пару днів ми їдемо віддавати її вже Ростіка брату на війну. Ось так от. Thank you.
ми продовжуємо. Коротше, набрали ми всякого добра, заїхали до моїх друзів в штаб 2402. Всяких вкусняшок нашим бійцям, консерви, чаї, пучоночка, ну все, що тільки можна, і енергетики, і вітаміни, коротше, все. Їдемо далі, добружаємось. І стартуємо. Бри, грузимся! Так, ну все, машини завантажені по повній. Раз машинка, два машинка. Точніше, це ще раз машинка, два машинка. І весь салон у нас завантажений. Так, дві машини готові, і ми виїжджаємо завтра, з самого ранку. Все завантажено, бійці ждуть, за всіми домовились. Удачі! В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн, в небі чистому мотний дим, горить лісало чути гімн. Чистому чути грім, в небі свистало чути гімн, в небі чистому мотний дим, горить лісало чути гімн. З кожної хвилини ми наближаємося до точки, де будемо передавати машини нашим бійцям, і стає трохи сумно. Сумно не від того, що нам шкода передавати ці машини, віддавати, а сумно від того, що закінчиться вся движуха. Закінчується движуха, коли тобі потрібно знайти гроші, знайти машину, купити машину, пригнати машину, відремонтувати, підготувати, пофарбувати, завантажити та поїхати передати бійця. Але я знаю, що це не останні машини, бо попереду ще багато і буде, тому що війна не закінчилася. Я вам нагадую, що всі машини, все обладнання, яке ми купуємо разом з вами, завдяки вам, ми передаємо бійцям, які знаходяться в самому пеклі. В пеклі, і кожен день вони, ризикуючи своїм життям, допомагають нам з вами жити. Тому наша задача не зупинятись і продовжувати, підтримувати і допомагати наших бійців. Тому, як завжди, як і в нашому інстаграмі, посилання на яке ти можеш десь тут знайти, розтік залишить. Як і в нашому інстаграмі, і під цим відео ми залишимо реквізити, за якими ти можеш долучитись до наших зборів та допомогти нам купити ще багато чого потрібного нашим бійцям. Тому не зупиняємось, війна не закінчилась, Путін ще не здох, русня, як завжди, підараси. Продовжуємо допомагати нашій армії, наближувати нашу перемогу і продовжуємо дивитися цей відос. Можна було б подумати, що нам видають поїздку, але ні. Ми видаємо да, доки на машину пішли. Обличчя не показуємо, да, Ростик? Не показуємо? Чого, некрасиво. Дуже схоже на тебе обличчя. Все своїм. Так, тачку передали. Все добро передали. Трошки більше місяця пройшло, як ми передали X-Trail, і зараз ми їдемо, зустрінемось з хлопцями, яким ми його передали, і подивимось, на що він схожий після місяця війни. Зараз, хлопці, зараз їдемо. Рома Ордженя скупив цю машинку, ми докинули прибор нічного бачення до Москсеті. Як завжди, енергетики вкупа і купа різного стафу також їде нашим бійцям, які дають можливість нам зараз це дивитись на ютубчики. Так що пам'ятайте, всі посилання на баночки під цим відосом. Робимо все для того, щоб як наймови швидше наблизити нашу перемогу. Да, Ростик? Да, підожди, я зараз хочу. Зараз ми їдемо. І Ростик продовжує розповідати щось. Що розповідати? Я змонтирую, все красиво покажу. Буде красиво? Переходик давай. Гей-гу, гей-га, таке то в нас життя. Нам вдачники готові, прощай, моє дівча. Сьогодні помандруєм, не знаємо самі, де завтра заночуєм, чорти ми лісові. Гей-гу, гей-га. Я в жилетці, шапку забув, але ну, не так тут холодно, як ото здається. Оце біле, це не сніг, це маскувальна штука. Хочу їбануть під свого, бля. Мальчики, такі мальчики. Давай. 3, 2, 1. Ух ти, блядь. Ебать. Нихера. Ебать. Бля, ну отдача такая, бля. Понял. Следующий.
Вообще звука нет. Когда спад сволок прикольно. Так, чуть-чуть повыше. Так, и будем расхозяю. Давай. Ну да, нормально. А теперь слушай. Это за место. Стреляйте, блядь, пусть знает куда, блядь. Ну его! Ты испачкали, все настроение. А обувь еще. А то об снег вытру. Так а ты давайте освободим. Блять, а тут посмотри, приклада. Это пиздец. Нахуя вы, ебать, посмотри, да не три. Этот видос мы Свете не покажем. Мамка дома заругает. Мамка дома заругает. В войнушки поиграл. Нашел, куда ехать. Ты куда ехал? Там. Люди всю жизнь убивали, воровали, пиздили, построили. Тут пришел Вова и обнулился. Бассейн и лифты стеклянные, мебеля кожаная. Порш Кайман заваленный в гараже, блядь. Кайман? Да. С плитой на крыше, блядь. Пизда. Ну, окраин, до аэропорта, блядь, 7 километров, до Донецка, блядь, 21. Когда мы сейчас едем нормально, а когда эвакуация 300, или вывозиться, или с под обстрела выходить, блядь. Там же едешь 150-160, ну. Чем быстрее, тем больше проживешь. Даже каждое утро у нас начинается где-то, блядь, 3, 5, 200, 10, 300, да. Это начало дня нашего. Коттеджный поселок имени Путина, блядь. А живет кто-то здесь? 5, ну, мирный, я имею. 5-6 человек в подвалах. Вот в этом доме живут. И живут вот в этом, в двухэтажке. Ну и по селу 5-6 хат. Старики. Просто интересно было, зачем? Ехать некуда. Тут похоронены родные, близкие, и сказали, что тут они будут встречать свою смерть. Серьезно? Ну да. Тут жопа шла. Тут заглох, встал, тебе пизда. Вон, заряды валяются. Вон, воронка, смотри, видишь, если бы снег выпал, значит, все воронка. Все расхуярено, блин. Это Первомайка, село, которое мы держали 2 месяца обороны, Як происходить медевакуація? Ну, перед цим обговорюються точки евакуації для початку. Потім там, де позиції батальйону, вже командири, бійці знають, де точки евакуації. Евакуюють туди бійців. Там, де ми вже їх, по ідеї, чекаємо. Ну, машину. Так, всю машину. Ідеальна евакуація – це коли бійці з позиції, ми приходимо в один час, зразу грузимося і якомога швидше. Звідти улітаємо, тому що сам розумієш, броньовичок він привертає багато уваги, ну і відразу починають по ньому працювати. Ну так, а що... взагалі допомагають для евакуації пікапи, ну такі джипи, як ми привозимо? Звичайно, допомагають. Так, буває ситуація, що ну, наші екіпажі не справляються, були такі ситуації вже. І тому хлопці на звичайних машинах вивозять, а ми вже там надаємо допомогу і вивозимо любими методами. Тобто головна мета – це допомогти і врятувати життя. Якось так. Дякую.
бачите, ікс працює, живий, здоровий, майже. Хлопцям допомагає. Я пішов, бо вам допоміг, бо точніше, я б пішов, показав вам, но бачите, мої кросовочки і просто праводочки красиві, Ростик зараз вам покаже. Не забувайте, що треба допомагати хлопцям для того, щоб вони допомагали знищити цю нечисть, яка прийшла на наші землі. Все, поїхала красива проводочка.